Дмитро Плотинчук із нами, це начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня України. Пане Дмитро, вітаємо. Вітаю, студія, вітаю, глядачі. Очевидно, що росіяни раптом вирішили, що Азовське море їхнє, і воно є безпечнішим. Ну, принаймні, для ситуації, яку вони вигадали зараз, кидати нам на голову ракети з Азову. Що можемо протиставити? Ми що їм у відповідь? Направду, ви бачите, що, по-перше, нам є що протиставити. Це по-перше. По-друге, ви бачите, і я про це вже неодноразово наголошував в етерах, що ефективність даного типу озброєння, вона вже зовсім не та, яка була на початку повномасштабного вторгнення. Не те, щоб змінився сам характер застосування або технічні параметри цієї зброї, ні. Ми змінилися, і ви бачите, ця атака вчергове це довела. Тому що повітряні сили 4 з 4 знищили. І відповідно зараз вони здебільшого можуть застосовувати це озброєння для того, щоб перевантажити протиповітряну систему. Все. Ефективність наразі вже не та. Але тим не менш небезпека, звісно, є. Тому що ніхто не може дати 100% гарантії, що все буде знищено. Тому ці всі виклики, ці небезпеки ми сприймаємо дуже серйозно. Але, як ви бачите, ворог все ж таки змінив тактику. Вони вирішили, що вони знайшли таку безпечну формулу для себе. Це перебування в Чорному морі, в першу чергу, за рахунок авіації, фактично присутні вони, і підводні човен в якості корабельного складу. Надводних кораблів наразі жодних немає, як і раніше. Не враховуючи там невеличких катерів біля узбережжя, які там протидиверсійною обороною займаються. Але в Азов вони вивели ударне групування, воно досить серйозне, це як мінімум 6 кораблів, плюс кораблі забезпечення, такі як протимінні тральники. Ну, тобто в середньому 6-8 кораблів у них перебуває в морі. І так вони його фактично вперше застосували. Пане Дмитре, уточнення. От ви сказали, авіацію застосовує ворог, а надводних плавзасобів ні. Скажіть, будь ласка, для патрулювання використовуються гелікоптери К-52 над Чорним морем та над Азовським морем? Для, ну, зокрема, і для виявлення наших дронів. Ну, щодо К-52, я ще їх не бачив. Це все ж таки машина більше для суходолу. Це, в принципі, протитанковий гелікоптер. Там вони використовують морські гелікоптери, ну, які у них більше застосовуються саме на флоті. Це К-27, Мі-8, Мі-24. Ці вони застосовують для боротьби з дронами, для патрулювання, для викриття надводної обстановки. Оці одиниці вони використовують. Це і літаки різноманітних моделей, ну, фактично весь наявний парк. У нас, в принципі, в акваторії Чорного моря можна було спостерігати, починаючи від Су-24, які вони використовують і в якості тактичної авіації, і в якості навіть іноді патрульної, і навіть розвідувальної, що для неї не властиво. І закінчуючи навіть їхнім сумнозвісним Су-57, який вони називають такого п'ятого покоління. Навіть такий звір у нас тут бував. Тому, в принципі, там, да, вони от компенсують в такий спосіб. В принципі, і, скоріш за все, нещодавно вони черговий К-27 втратили. Тобто їхня ППО збила К-27? Для них це нормальна практика, насправді. Тобто збивати своє. Це означає, знаєте, от я просто уточню питання. Путін часто дуже говорить, що система російською мовою свой-чужой – найкраща система, яка застосовується російськими повітряними силами. І їхнє ППО начебто може розрізнити, які об'єкти свої, а які чужі. Ну, зараз ви говорите, що це не так. Може, вона найкраща в світі, якщо її використовувати. А якщо її не вмикати, тому що тебе ж тоді бачить не тільки свої, то, відповідно, незалежно від того, краща вона чи гірша в світі, якщо ти її не використовуєш, це не має значення. Ну, є ж така класна фраза – довільний схід. Довільний схід, довільний вихід, довільне падіння. Хай собі. Навчання «Сібрис» ви нині в Румунії. Розкажіть, будь ласка, специфікація саме цьогорічних навчань, власне, і що там демонструє Україна, якщо демонструє, як ми представлені, чи ми можемо і чи дивуємо вже колег? Серія навчань присвячена знову протимінній діяльності. Це не єдині навчання, які на цей рік заплановані міжнародні за участі України. І так, протимінна тематика залишається для нас основною, тому що зараз у нас перебувають поза межами нашої акваторії саме протимінні кораблі, і з тих, на яких вже проходять службу українські моряки, вони мають пройти відповідне оцінювання.
щодо сумісності для того, щоб в подальшому виконувати спільні завдання. Так, зараз для нас Чорне море закрите, але підготовка екіпажей – це роки. І, відповідно, окрім того, що їх треба підготувати, окрім того, що вони мають опанувати нові для України кораблі, вони ще й мають відповідне оцінювання пройти щодо сумісності. І от саме цими питаннями ми зараз і опікуємося. Звісно, це не лише протимінні кораблі, там протимінна діяльність, вона загалом широка, це і робота штабів. Відповідних офіцерів, їх теж треба відповідно готувати і відповідно оцінювати. Тому це такий багатошаровий. Окрім того, є ще протимінні дії, пов'язані безпосередньо з розмінуванням. Таку тактику ми теж відпрацьовуємо на подібних навчаннях. Тому насправді спектр завдань у нас дуже широкий. Цього разу воно буде проходити в Глазго, Шотландія, Великобританія. І очікуємо чергових результатів. Окрім того, ще три такі кораблі зараз готуються до передачі з Нідерланди і Голландія. І там так само триває підготовка екіпажів. Але вони не на такій завершальній стадії, як ці екіпажі. Ну, вочевидь, нам потрібно значно більше техніки, якщо говорити про мінну безпеку або небезпеку. Ми розуміємо, що сусідні країни, які мають з нами не лише кордони, а й спільні водойми, і річки, і моря, да, тобто спільного користування, ми всі зараз наражені на небезпеку. І невідомо, куди донесе тої міни. Як колеги збираються у безпеку? Забезпечувати себе і свої регіони взагалі? Чи існує в світі технологія? Чи розробляється? Чи говориться про те, що, ну от все, ми тут умовний міновловлювач поставимо, і от далі буде безпечно? Чи тепер небезпечно всюди, де Чорне море, і всюди, що вниз по течії? Я про річки. Днями у нас, наприклад, на нашому узбережжі виконала міну Другої світової війни. І вона була боєздатною. Ми її знищили силами нашої групи з розмінування, мобільної групи військово-морських сил. І так, на жаль, такі операції, вони триватимуть роками, роботи дуже багато. І так, наші сусіди так само стикаються з цією проблемою, і вони впроваджують подібну діяльність. Може, це не так широко афішується, але, тим не менш, звісно, вони стикаються з цією проблемою, вони так само свою акваторію перевіряють, патрулюють і реагують на цю небезпеку. Тому так, ця проблема загально для Чорного моря і для всіх наших сусідів. А що от ви можете сказати про відновлення паромного сполучення між Україною та Грузією, пане Дмитре? Це є ознакою безпечності маршрутів навігаційних в Чорному морі сьогодні? Новина останніх днів буквально, що з Чорноморська вже 7-го, зараз у нас що, червень, липня, 7 липня відновиться, буде перший вже рейс запущений. З Чорноморська до Батумі. Це цивільна діяльність морська. Не слід забувати, що, в принципі, ніхто не відміняв конвенцію міжнародного ООН з морського права, ніхто не забороняв. І, незважаючи так, на те, що росіяни, вони періодично там шантажували цивільне судноплавство в Чорному морі, погрожували. Але, тим не менш, все одно Чорне море залишається відкритим. І так само там є навігація і в російські порти, і в Турецької республіки, Болгарія, Румунія, Грузія, відповідно. Тому сподіваємося, звісно, що може буде уникнути подібних інцидентів, але знов-таки це рішення, яке лежить в площині не тільки економічно-політичній, це, в принципі, цивільна діяльність. Ми з цього боку от, зараз безпосередньо забезпечуємо безпеку зернового коридору. Та сфера діяльності, так, вона за нами, і ми, як ви бачите, успішно виконуємо ці завдання. Ну, це говорить про те, що військово-морські сили здатні забезпечити хороший рівень безпеки, вибачте за тавтологію, саме для порту Чорноморськ. Знову таки, ми безпосередньо виконуємо завдання забезпечення безпеки так в портовій зоні, в наших територіальних водах. Відкрите море – це вже інший рівень, це все ж таки міжнародне морське право. І, звісно, враховуючи те, що росіяни так само є учасниками цього трафіку, навряд чи вони зацікавлені безпосередньо цей баланс нищити. Тому що в цьому контексті вони так само мають свій інтерес. Якщо ми говоримо про зерновий коридор і про успішну його реалізацію, то чи можемо говорити про те, що не тільки зерно можна відправляти морським шляхом? Чи готові військово-морські сили України і до такого? Насправді, зерно просто є основним видом товару, який переміщується, але не єдиним.
Ну, знаєте, так коротко, влучно і оптично. Про результати давайте прозорно проговоримо, про продовольчу безпеку, те, що все ж таки більш відкрита інформація. Чим, де можемо поставити собі плюс, де ще мінус, а де під питанням? Про здобутки і про недоліки. Більше мільйона тонн за тиждень – це великий плюс. Більше 52 від початку роботи цього коридору – це великий плюс. І враховуючи те, що для України морський експорт є критично важливим, і те, що на нього припадало до початку повномасштабного вторгнення 90% українського експорту, і це не суходол, це не сухопутний кордон, де хтось може вийти, щось зупинити, проти чогось там мітингувати. Ні, тут діють інші правила, і відповідно для нас це є критично важливим. Це розуміють всі, це розуміє світ, тому що це питання так само і глобальної продовольчої кризи. Це розуміють росіяни, це розуміємо ми. І тому переоцінити важливість роботи цього коридору, сталої роботи і навіть розвитку цього коридору для України неможливо. І тому ми в цьому напрямку рухаємося і далі, і виконуємо все необхідне. Просто щоб розуміти, це повсякденна важка робота, це і протимінна безпека. Це відповідно моніторинг акваторії, усунення цих викликів, це догляд, контроль, конвоювання. Тут багато складових, які мають забезпечувати в першу чергу військово-морські сили, їм забезпечують відповідно для того, щоб цей коридор стало працювати. Дякуємо, пане Дмитре. Дмитро Плетенчук був із нами. Це начальник центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня України.